Надвечір біля реабілітаційного центру «Оберіг» метушаться помічники чудотворця. Вони допомагають святому, аби той не забув жодного подарунка, на який вже чекають понад 100 дітлахів. В актовому залі центру панує особлива атмосфера. Я його чекала з нетерпінням. Я писала до нього лист, він мені приніс цукорки, мандаринки, пляцюнки, розмальовку, заколку довелося і спортивний костюм. Був радий з Ростича Миколая. Я чемний, слухаюся батьки, маму і тата, сестру і брата. Ще хочу, щоб прийшов до мене ще Микола під подушкою, уже подарунка. У центрі «Оберіг» навчаються дітки з особливими освітніми потребами, тому підхід до них теж особливий. І ми вже 2 місяці фактично дітей тим заохочуємо, що прийде святий Миколай. І дуже добре, що він швидко прийшов, що для них буде таким стимулом для подальшого і відвідування школи, і навчання. Трохи зарано, але для добрих справ ніколи не буває визначеного часу. І ми сподіваємося, що наш святий Миколай буде не першим. І справді, на обличчях дітлахів не зникала усмішка. Для них це справжнє свято. Я у небо! Давид Берішвілі, Мирослава Прокоп'юк, Віталій Дмитерко. Правда наживо. Телеканал НТА.